Зараз вам хочу показати, які ми на даний момент виготовляємо деталі на токарному ЧПУ верстаті. Ось така деталь. У неї точність при виконанні на діаметрі 30 нулі або мінус сотка. Вимірюємо за допомогою мікрометра. Спочатку зробили ось такі заготовки, обробили одну сторону. Там допуски у нас великі, десятка і більше. Зараз обробляємо іншу сторону. Покажу процес. Для початку торцуємо заготовку і робимо чорнову обробку. Після чорнової йде чистова обробка. Саме вона обробляє діаметр 30 з такою точністю.